І ми починаємо. Ого. Ти правда не знаєш, хто я? Джини, желання, лампи, нічого не слышал вообще. І всім привіт, і ви знову на каналі шоу Easy Games. І ми сьогодні посмотрим з вами відюшку Mortal Kombat 11. Ну, это танцы. Короче, ставим лайки, підписуємося на канал, пишем коментарі і не забуваємо клацать колокол. Да, ребят, мы полетели в танцы. Вот это поворот, поворотище. Расслабься, смотри. Вот так. Завертелся круг, я твой самый-самый лучший друг. Test your might. Raiden. Scorpion. Sub-Zero. Вот мы живем. Baraka Shao Kahn. Choose your destiny. Round one.